Суд продовжив арешт екс-меру Слов'янська Нелі Штепі ще на 2 місяці до 13 січня. Хоча адвокати просили суд зняти з неї електронні браслети, змінити цілодобовий арешт на нічний. Пояснюють, їй необхідно виїхати в Харків чи Київ на лікування і зробити 2 операції. У зміні запобіжного заходу суд відмовив і переніс засідання на 19 грудня. Водночас дав дозвіл на стаціонарне лікування у столиці. Там Штепа перебуватиме з 20 до 24 листопада. Звичайно, ми просили пом'якшити, однак суд продовжує цей запобіжний захід, тому ми також наступного разу будемо просити пом'якшити цей запобіжний захід. Однак суд дозволив пройти стаціонарне лікування. Безумовно, є ризики, проте на цей час інших, на жаль, у нас немає можливості з'явити клопотання про зміну на більш суворий запобіжний захід. Штепа вийшла зі слідчого ізолятора 20 вересня. Там вона провела 3 роки. Тоді суд призначив Нелі Штепі цілодобовий домашній арешт з носінням електронного браслета. Екс-очільницю Слов'янська звинувачують у зазіханні на територіальну цілість і недоторканність України, що спричинило загибель людей, а також у створенні терористичної групи. Їй загрожує довічне ув'язнення.